На Волині активізувались так звані ковід-шахраї. Аферисти придумали нову схему шахрайства. Під приводом виплати ковідної 1000 гривень за повний курс вакцинації виманюють у людей персональні дані. Далі обчищають їхні банківські рахунки навіть на десятки тисяч гривень. Недавно буквально була ситуація, лучанин зателефонував на лінію 102, в подальшому прийшов, написав заяву. Шахраї заволоділи його грошовими коштами, сума – це понад 30 тисяч гривень, а в цей час це досить велика сума. Лише на Волині подібних випадків понад 20, схожі схеми чи не по всій Україні. На Хмельниччині ошукали жінку на 32 тисячі гривень. Куди більшу суму аферисти зняли з банківської картки вінничанки – понад 60 тисяч гривень. Правоохоронці кажуть, шахраї діють двома способами. Перший – на телефонний номер потенційної жертви надсилають смс-повідомлення. Мовляв, вам передбачена ковідна виплата. Нижче в смс-ці фіш фішингове посилання, яким шахраї і виманюють в довірливих українців особисті дані. Другий спосіб – це коли до потерпілого безпосередньо телефонують на номер телефону, представляються, пояснюють йому інформацію з приводу того, що йому передбачена дана ковідна виплата. І таким чином в телефонній розмові безпосередньо в особи виманюють, так би мовити, його персональні анкетні дані та, відповідно, дані банківської картки. В подальшому переходять на його банківські додатки і безпосередньо перераховують з них грошові кошти, навіть в тому числі і кредитні грошові кошти. Правоохоронці наголошують, отримати ковідну виплату можна лише в єдиний спосіб – через додаток «Дія». В іншому випадку – ви на гачку у шахраїв. Ніяких телефонних дзвінків, ніяких смс-повідомлень, посилань – це все, так би мовити, неправда. І це відразу можна зорієнтувати, що діє якась шахрайська схема. Тільки за допомогою додатку «Дія», авторизувавшись у ньому, пройшовши покрокову інструкцію, така як там обумовлена, тільки таким чином можна отримати дані грошові кошти. Якщо ж ви таки повідомили номер своєї банківської картки, термін її дії, але тут же спохватились, слід негайно заблокувати картку. Допомогти може лише обізнаність, критичне мислення. Ну і в першу чергу те, що коли ви відразу зрозуміли, що ви вчинили якусь таку ситуацію, перейшли необдумано, можливо, відразу блокуйте свої банківські картки та повідомляйте на лінію 102. До слова, у своєму полюванні шахраї можуть прикинутися будь-ким. То телефонують як банківський працівник, то розсилають повідомлення від імені навіть Міністерства охорони здоров'я. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.